9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. На Дніпропетровщині стався вибух на коксохімічному заводі. 5 робітників із опіками шпиталізовані. Відомо, що рвонуло майже о 4-й ночі в смолопереробному цеху. Потім спалахнула пожежа. Займання рятувальники вже ліквідували. На місці працює слідчо-оперативна група, встановлює причини вибуху. І далі до подій на Донбасі. 5 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Попередньої доби неспокійно було біля Широкіного і Травневого. Противник цілив з гранатометів та великокаліберних кулеметів у районі Мар'їнки та Кримського. Ворог застосовував стрілецьку зброю. Жоден з українських захисників не постраждав, звітують в штабі об'єднаних сил. За даними розвідки, двох бойовиків знищено. На позиціях захисників на Світлодарській дузі побував Ігор Левонок. Справа видно, стріляють. Зліво видно, як трасер б'є. Світлодарська дуга – передові позиції українського війська в засніжених степах Донбасу. Десь з боку ворога лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. Активна стрільба відбувається як і в день, так і вночі. Наприклад, за минулу добу було зафіксовано 4 обстріли з боку ворога. Ну, це більш стрільба такого провокативного характеру. Хлопці на неї зачасту не відповідають, але коли вже є реальна загроза їхньому життю, реальна загроза десь прориву, тоді вже хлопці починають відповідати. Павлові 24 роки, мешкає на Житомирщині, хоча народився в російській Тулі. Мати українку, а батько росіянин. На фронті солдат з 15-го року, не змирився з агресією країни, в якій має чимало родичів. Писала, зачем я вбиваю своїх братів, сестер, типу, і вроді того. Я не хочу, щоб зараз хай не общаються, я коліна кланятися не буду нікому. Армійці кажуть, війна забирає багато сил і здоров'я не додає. От тільки жага до перемоги не зменшилася. Адже за неї хлопці віддали чимало, аби не поступатися жодними принципами. Та куди ж, Росію вже так зачавило з усіх сторін, що вона, я думаю, ще довго не протримається. Ну хай рік-два і буде відступати. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Новий план мирного врегулювання конфлікту на сході України розробили в ОБСЄ. Він має замінити Мінські угоди, повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Згідно з документом, на Донбас пропонують вести миротворчу місію ООН з військових і поліцейських, а також продовжити роботу спостережної місії ОБСЄ та створити агентство з реконструкції Донбасу. За словами Сайдіка, щоб план набув чинності, його мають підписати лідери країн Нормандської четвірки. Україна вимагає від Росії передати поранених моряків на лікування до третьої нейтральної країни, адже вони потребують якісної медицини та оперативного втручання, повідомила омбудсман Людмила Денісова. Щоб домогтися зустрічі з військовополоненими, вона звернулася до комісара Ради Європи та високопосадовців РФ. Офіційної інформації про стан Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки досі немає. Нагадаю, напередодні трьох поранених моряків перевели із медчастини Матроської тиші до СІЗО Лефортово, де отримують решту українців. Парламентська асамблея Ради Європи визнала їх військовополоненими згідно з Женевською конвенцією. Щоб звільнити та повернути додому незаконно ув'язнених, Україна закликала світову спільноту та міжнародні інституції посилити тиск на Росію, зокрема вжити усіх можливих правових, політичних і економічних заходів. Про це йдеться в офіційній заяві вітчизняного МЗС. Дипломати висловили рішучий протест російській стороні через приховування інформації про стан здоров'я поранених моряків. ЗСУ цього року отримують 20 зразків нового озброєння. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак під час візиту на підприємства «Укроборонпрому» у Харківській області. Він зазначив, що Україна має перестати ремонтувати старе обладнання і військову техніку та перейти на виробництво нової. Також очільник оборонного відомства повідомив, через агресію Росії Україна посилює присутність в Азовському морі та охорону морських портів. На Харківському заводі імені Малишева вже завершують випробування нового БТР-4. Він помітно відрізняється від попередніх моделей. Чим саме, знає Світлана Шекера.
На заводі імені Малишева демонструють новинку – БТР-4. Це перша машина, корпус якої з броні власного виробництва. Зараз завершують випробування. Пройшли іспитання польової стрільбою на полігоні без замечань. І зараз третій етап. Ми повинні пробіжати порядка 500 кілометрів, перевірити мікротрещини і інші характеристики, які заявлені по корпусу БТР. Конструктори кажуть, в останній моделі допрацювали технологію, підсилили броню. Маса конструкторських рішень, які дозволили, во-первых, зберечь екіпаж, усилить защиту екіпажа. Міністр оборони, який побував у цехах, запевняє, військові заводи переходять на новий рівень. Від ремонту техніки до створення БТРів, ракет, танків, систем залпового вогню та артилерії. На Харківському танковому допомагає обладнання з Німеччини та Швеції. Вдалося вирішити головну проблему. Харків'яни тепер самі виготовляють броньовані корпуси для нових бронетранспортерів. Методика, технологія її виробництва є надзвичайно високою, перевіреною, що підвищує значно можливість і живучість наших екіпажів. Я подивився і на броню, яка була вже випробувана, яка пройшла випробування і була обстріляна з різних калібрів, починаючи від 12,7, 7,2. Були здійснені підриви для того, щоб перевірити протимінну захист. Тут же на заводі розробляють тренажери для навчання екіпажів. Невеликий корпус імітує БТР. Справжня панель управління замість вікна – монітор, на якому копія реальних доріг. Це карта міста Авдіївки. Головне – знайти противника, поразити противника, вичислити його і, в принципі, навчитися, як говориться, органам управління, яке є в машині. Вже цього року новий БТР-4 стане на озброєння української армії. У планах розпочати серійне виробництво. Замовлення від Міноборони вже є. Світлана Шакера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Пам'ять загиблих під Крутами вшановують сьогодні в Україні. 101 рік тому залізнична станція неподалік села Крути, що на Чернігівщині, стала центром зіткнення УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів затримали наступ кількатисячних загонів армії Муравйова ціною власного життя. В сьогоднішніх урочистостях візьме участь президент. Він покладе квіти до пам'ятного хреста героїв Крут. У Рівному злочинець протаранив два службові авто і стріляв у копів. Почалося з того, що поліцейські помітили автівку, яка перебувала у розшуку. На вимогу зупинитися водій навпаки натиснув на газ. Кілька патрульних екіпажів переслідували порушника та намагалися його заблокувати. Той пішов на таран, а коли не зміг далі їхати, кинув машину і побіг. З собою прихопив зброю, дорогою з пістолета стріляв у копів, але ні в кого не влучив. Здався утікач лише після попереджувальних пострілів поліцейських. А що думав вистрілити в поліцейську? Я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просто не стріляє. Пістолет дав осічку, відповідно, патрульні застосовували зброю також у відповідь, згідно статті 46 закону України про національну поліцію. Цей чоловік, який затриманий, він у нас підсудний по двом статтям. Це 309 – зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж. У Києві горів деревообробний цех на території радіозаводу. Полум'я охопило майже 200 квадратів. Ледь не зайнялася покрівля, але вогнеборці вчасно локалізували пожежу. До гасіння залучили близько півсотні рятувальників. Причину займання наразі з'ясовують. Хворих на грип в Україні щодня більше. Епідпоріг уже перевищено на Житомирщині, Одещині та Сумщині. Не здужають переважно діти. Школярів масово відправляють на вимушені канікули. Докладніше про ситуацію в регіонах розкажуть наші кореспонденти. На Прикарпатті через спалах грипу призупинили навчання вже в 13 школах, найбільше у Калуші. Із 12 навчальних закладів працюють лише два. Третя школа на вимушені канікули пішла однією з перших минулого тижня. Із грипом та ГРВІ тут злягли більше 200 дітей. В четвер мали б приступити до навчання. Щойно я проводив нараду засідання класних керівників, де, скажімо, дав розпорядження, щоб вони на середу мали інформацію
скільки учнів прийдуть до школи. Якщо буде великий відсоток хворих, то, можливо, і доведеться продовжити. Більшість хворих не звертається до медиків, лікуються вдома. Нині в районі інфекційній лікарні лише 25 людей. Їхній стан легкий або середній. Та за останній тиждень в Калиському районі захворіли майже 1500 людей. Говорити зараз за епідемію ми не можемо. Є тенденція до росту, але про епідемію зараз мова не йде. Не перевищено епідемпоріг і по області, кажуть епідеміологи, та лише за останній тиждень захворіли майже 8000 людей, більшість – діти. Кашель, нежить та висока температура. Вірус почав масово косити школярів у Чернівцях. Найбільше серед захворілих – учні молодших та середніх класів. На антибіотиках із четверга і 10-річний Павло. Хлопчику раптово стало зле після уроків. Біль у животі і нудота почались раптово. А вже надвечір температура сягнула 40 градусів. Дуже багато дітей захворіли. Ми були 9-ті. Ми вже захворіли, були 9-ті. На уроки не з'явилися 13% дітей, тож, аби уберегтися, освітяни оголосили двотижневий карантин. Усі школи міста їх закривають. Вирує грип і на Закарпатті. Тут так само хворіють здебільшого діти. В Ужгородській дитячій лікарні вже немає вільних палат. Вірусні інфекції із неконтрольованими температурами, ускладнені пневмоніями, гайморитами, обструктивними бронхітами. У школах Ужгорода та району розпочався карантин, який попередньо триватиме тиждень. Закриті навчальні заклади також на Міжгірщині, Воловеччині, Тячівському та Хустському районах. Медики кажуть, показник захворюваності по області перевищує епідемічний поріг майже на 2%. Загалом в Україні від початку епідемічного сезону на грип та ГРВІ захворіли майже 3 мільйони людей. 25 померли. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, телеканал «Інтер». На Буковині новий спалах кору. Захворіло вже понад 4,5 тисячі людей. У 200 випадків зареєстровані ускладнення. Медики вже називають такі цифри критичними і закликають робити щеплення. На даний час відбувається перегляд реєстрів дітей з даними про вакцинацію. Ситуація дуже складна і потребує якраз запровадження таких оперативних і протиепідемічних заходів, які могли би хоч якось вплинути і зупинити цей спалах кору в Чернівецькій області. Столичний будинок актора закривають на реставрацію, а творчі колективи виселяють. Ця будівля – культова споруда Караїмів, так звана Кінаса. Багато років була робочим майданчиком для акторів, поетів та музикантів. Співробітники переконані, під закликом до ремонту приміщення у них відберуть. Тож вирішили боронити свою святиню. Приміщення знаходиться в прекрасному стані. Ви можете зняти потім, і щоб всі побачили. Але кажуть, що воно непридатне для використання. Одна з перлин історичного Києва – Караїмська Кінаса, спроєктована видатним архітектором Городецьким, як зовні, так і всередині справді виглядає неушкодженою. Жодних слідів руйнації. Орендатори кажуть, підтримують історичну пам'ятку в належному стані, регулярно проводять ремонтні роботи. Кінаса є культовою спорудою Караїмів, невеличкого тюркського народу, що мешкає переважно в Криму. Співробітники будинку актора запевняють, що караїмська громада ніколи не мала претензій до орендаторів, а навіть навпаки віддячувала за збереження їхньої святині. Караїмська громада, вона все це цінує і вона нам дуже завдячує цим, от таким нашим ставленням до цього. А сьогодні вони просто перебувають в розпачі, тому що, я ж кажу, питання реставрації будівлі, воно все відбувається за їх спинами. З ними не те, що не погодили там якусь документацію, да, їх взагалі не поінформували про те, що щось збирається робити з їх національною святиною Караїмською громадою. Вони ображені. За рік тут відбувається близько сотні культурних заходів. Невеличкі творчі колективи, молодіжні театральні лабораторії, які не мали змоги вийти на велику сцену, представляли свою творчість глядачам саме тут, у камерному залі будинку актора. В будь-якій країні є столиця, і в столиці обов'язково є будинок кіно, будинок актора, будинок художника, розумієте? А тут просто ситуація дивна, коли просто не підписують з будинком актора договір, тобто фактично анулюють його.
навіть не спитавши ні людей, ні порадившись з суспільством. Зі своїми вимогами співробітники будинку актора прийшли сьогодні на пікет до столичної адміністрації. Втім, гарантії, що оренда буде продовжена, так і не отримали. Заступник голови КМДА Валентин Мондрієвський переконує, що реставрація не зіпсує історичні пам'ятки. Жодних торгових центрів чи офісів у будинку не буде. А питання, хто надалі орендуватиме перлину історичного Києва, вирішуватимуть вже після реставраційних робіт. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер. Чехія планує подвоїти квоту на працевлаштування українців. Уряд розглядає можливість розширення програми, що функціонує з 2016 року. За нею щороку до країни приїздять 21 тисяча українських заробітчан. Чеські посадовці зауважують, сьогодні на ринку праці високий попит на кваліфікованих спеціалістів, який неможливо задовільнити за рахунок внутрішніх ресурсів. А українців тамтешні роботодавці шанують за професійність та працелюбність. На танкері поблизу Стамбула трапилася пожежа. Двоє людей загинули, 11 поранені. Корабель під прапором Гонконгу стояв біля верфі Тузла. Палало так, що вогнеборцям знадобилося кілька годин, щоб загасити полум'я. Про причини займання наразі не повідомляють. Триває розслідування. П'ятеро поліцейських поранені унаслідок стрілянини в США. Правоохоронці Г'юстона розслідували оборудки наркоторгівців. Вони прийшли до будинку підозрюваного з обшуком, там відкрили вогонь. Двоє потерпілих копів у критичному стані, двох нападників вони застрелили. Двох офіцерів зараз оперують лікарі. Їхній стан критичний, але стабільний. Працівники поліційного управління знешкодили підозрюваних вогнем у відповідь. Спецпризначенці підтвердили безпечність місця пригоди і оголосили, що злочинці мертві. Зима випробовує на міцність жителів американського середнього заходу. Через завірюху і аномально низькі температури скасували навчання у школах і закрили державні установи. Через негоду анулювали рейси, а водіїв попередили про обмеження руху автошляхами. За прогнозами синоптиків, у деяких регіонах має випасти до 30 сантиметрів снігу. Природні катаклізми накрили і Австралію. Щоправда, там навпаки аномальна спека. Вона спричинила лісові пожежі. Через загрозу для населення, для населених пунктів оголошено евакуацію у штаті Тасманія. Для людей приготували наметові табори, а у штаті Вікторія зазнав аварії пожежний літак. Він упав у річку під час набору води. Екіпаж врятувався. За прогнозами синоптиків, така погода триматиметься на зеленому континенті ще кілька тижнів. У французькому Ліоні визначили найкращих у світі кондитерів. Свої їстівні шедеври надали команди з 21 країни. За 10 годин вони мали презентувати шоколадно-медові смаколики, холодний фруктовий десерт і торт, спечений без використання продуктів тваринного походження. Окрім того, виготовити скульптури шоколаду, цукру та морозива. Перемогу здобули малайзійці. Їхній веганський десерт та фігури мавп, вбраних як Елвіс Преслі, підкорили вибагливе журі. Нехай побільше задоволень вам принесе цей день. Рівно о півдні роботу в студії продовжить мій колега Олександр Васильченко. А я дякую вам за увагу. Побачимося завтра.